Днями в мережі інтернет з'явилося відео, як у Жемтича мертва риба. Версій, що ж могло стати причиною такого мору, було чимало. Однією з них і браконьєрство. Втім, експерти зауважують, що причиною мертвої риби могли стати цілком природні явища. Зоолог Федір Куртяк, звичайно, не виключає ймовірність викиду стічних вод у річку чи умисного отруєння, або інших причин, які призвели до загибелі риби. А втім, саме у цей період часу риба могла зазнати мору під час зимового зладаніння. Та риба, яку бачив я, не мала ознак смерті, скажімо, внаслідок отруєння або чогось такого. Ознак не було. Це абсолютно свіжа морожена, скажімо, нещодавно морожена риба. І скорше за все, от ви бачите, які брили льоду, вона і справді була зморена в якихось невеликих ставках або на дні ужа, на дні водойми, а внаслідок розмерзання і паводку було знесено. За останні декілька років подібних випадків зоолог не пригадує, бо ж і таких потужних зладанінь не було. Та додає, що найближчим часом краще утриматися від споживання риби з ринку. Якщо ж ви все-таки вирішили нею поласувати, то оглянути продукт потрібно особливо ретельно. Значно ця риба, якщо вона вже тут, вона десь з верхньої течії і таким чином рухалася сюди, принаймні 2-3 дні, не менше. І таким чином ясно, що в неї вже будуть ознаки гниття, і запахи такі. Попередити такі випадки цілком реально. Під час суттєвого замерзання експерти радять у невеликих водоймах робити своєрідні лунки. Таким чином риба зможе отримати повітря, і це дозволить уникнути масового мору.